А підставою для того, для мого виступу зараз, будь ласка, є те, що, ну, враховуючи, що академія академікам, шинкорам все-таки невелику матеріальну підтримку дає, то я її використовую в тому числі і на науку, в якому плані. Я описую два журнали європейські, плачу сам. На цю от зараз конференцію, яка була в Німеччині «Бурої худоби», я також просто заплатив свої гроші. Ну, раз мені дають такі, яку я можу витратити. Тому я поїхав сам, прийняв участь, більше в німецькомовній країні мені досить легко говорити, хоча більшу частину часу розпитував, як справи в Україні. Про «Буру худобу» мене майже не запитували, бо це був такий кінець березня, воно таке все вже почало, ну, не в той бік крутитися. Ну, основне їхнє було питання, як це можливо? Там якраз розкручувався ж президент, прокурор, ну там, що в них було, да, будемо так м'яко. Вони кажуть, у нас це просто неможливо. Ну, у вас це чогось можливо, тобто ви нам дайте, як це можливо, що одна людина може збагатитись, не говорячи про, ну, там, де родичі і чим займаються. Ну, це є. Але що було дуже мені приємно, що ну, на цьому зібранні були всі європейські країни практично, не була по суті Росія. Ну, Білорусі не було із тих, хто, ну, не було Закавказя, Середня Азія, не було нікого. Був я єдиний з України, який, ну, послухав їх. І часткову інформацію, яку я хотів би вам донести, ви її зараз побачите. Тобто, ви бачите, що півмільйона корів сьогодні, племінних корів, є у Європі. Це, ну, достатньо вагома кількість, хоча у відсотках, ну, будемо так говорити, відносно. Якщо в Швейцарії це третина корів, то навіть в тій Німеччині, де популяція сама по собі велика, але в відсотковому відношенні всього 4%. Бура порода і ніколи не відносилась до великих популяцій, це була локальна. І основна її є завдання – це закрити зони там, де власне інтенсивне сільське господарство неможливо. Це гірські і передгірські зони. Хоча це в Західній Європі така ситуація. Чому я про це говорю? Бо основними покупцями бурої худоби племінної є Північна Африка і Турція. Ну, тобто ми розуміємо, що пластичність породи, особливо до пристосування до жаркого клімату, вона, ну, просто дивує. Хоча у Північній Америці вона знаходиться в середній полосі. Тобто, ну, в нашій полосі кліматичній немає. В Америці також вона не в гірських зонах. Тобто штат Вісконсин – це плоский штат, абсолютно немає там ні поруч, навіть і великі жозера американські. Тому, ну, слід сказати, що вона відіграє роль, навіть це Болгарія, 15%. Далі, будь ласка. Все-таки сьогодні йде велика дискусія, ви далі побачите, що робить із племінною ціллю цієї породи. Куди її рухати? Зрозуміло, що американці за близько 30 років всі стандарти, які вони застосовують, вони їх прирівняли з лоштинами, і американський бурий швіц, ну, практично на сьогоднішній день мало відрізняється від лоштина, хоча залишив у собі ті основні параметри в плюс варіанти, які ми знаємо. Тобто трошки довше живуть і міцніше копита або кінцівки, ну і складові молока. Ну, знов таки, тут дискусійне питання, бо один із американців, правда, не на цьому зібранні будуть європейці, на всесвітньому, виступав, почав хвалити буру породу, а його запитують потім, ну чого її так любите? Ну, вона вам, мабуть, подобається, як я взагалі її не знав, як я ніколи не бачив. Ніка, коли показують статистику економічну. От економіка, а в нього там, ну, сироварні, він каже, так мені просто посчитали, що ця порода вигідніша. І все. Тобто сьогодні в світі все-таки економічна ефективність повинна домінувати в бізнесі, нічого тут не придумаємо. Інше питання, наскільки ми можемо бути конкурентні. Тому все-таки ви бачите, що племінна цінність зорієнтована на надії. Хоча пізніше, ну, ви побачите, що є дискусія в цьому питанні. Далі.
Що цікаво з генетичним трендом, ви бачите, що він вищий в Європі, ніж у Сполучених Штатах, навіть Америки. Тобто йдуть більш активно, більш інтенсивно йде відбір бугаїв, і таким чином забезпечується генетичний тренд індексу молочності. Далі. Ми, коли розглядаємо будь-яку молочну породу, у нас якісь цифри все рівно з'являються, рівень продуктивності і таке інше. Всі прекрасно розуміють, що голштин апріорно є більш молочною породою, але абсолютні показники, які ми бачимо, тобто 6,5-7,5 тисяч, ми прекрасно розуміємо, що для рівня рентабельності, для ефективного ведення вони абсолютно достатні. І от хочу звернути увагу якраз тих підприємств, де дві породи. Я сьогодні всіх закликаю, тому що я нас з вами. Давайте считати економіку. Давайте считати економіку. Вона може бути спрощена, а може бути більш глибока. Тому якщо сьогодні ви надоїте 7,5 тисяч, я думаю, що там будуть прекрасні показники економіки у бурої худоби. І вона буде або на рівні, або навіть вище для ніж для будь-якої спеціалізованої породи. Далі. Ну і, власне, рівні молочної продуктивності. Ви бачите, на якому рівні, де, хто, і які були тренди за останні, по суті, два десятки років. Хтось більш активно йшов, хтось менш активно. І слід сказати, що, ну, наприклад, те, що я знаю, і фермерів, частково там є асоціації, у них ніяких планів ніколи нема. Ну, от якщо сказати, а чи є в них плани, як у нас, да, треба досягти рівня надою 6 тисяч. У них все залежить від економіки, це перше, а друге, від природних умов. От мені цікаво, що надоїли менше в середньому на півтони на корову. Вони не кажуть, що поганий фермер. Вони точно знають, що це літо було або сухе, або мокре. Щось не дало можливість, як правило, фактор основний – це кормовий, який оце дає ці коливання. Ну і те, що сьогодні ми думали, що воно буде десь на рівні там високих технологій, геномна селекція прийшла. Причому вона прийшла навіть не такими темпами, як навіть розраховували в Європі. Сьогодні, далі, будь ласка, ця система вже є такою, як і була звичайна класична система. Переважна більшість бугаїв, сьогодні ви бачите також пізніше на таблиці, вони йдуть через геномну оцінку. Тому ми з вами, як би ми сьогодні не відносились до начальства, до яке там десь каже, це треба робити, хтось каже, що, ну ви знаєте, треба придивитися. Сьогодні треба читати світову літературу. Сьогодні треба орієнтуватись на сучасні каталоги, в якому вигляді додається інформація. Так ви просто повинні зрозуміти, що на сьогоднішній день вже не обговорюється питання, яка буде селекція. Селекція буде геномна, але вона не виключає класичну оцінку. От в чому тут питання. Тобто класична оцінка за якість нащадків, вона буде залишатися, буде вічною. Але геноміка, власне, вже війшла. Ви бачите коефіцієнти селекції, вони досить складно пояснюються, чому. Але таки, є селекціонер, є його думка, і він сам приймає рішення. Бачите, найбільший коефіцієнт відбору іде в Німеччині. Але в той же час в США, ви бачите, 1 до 4, 1 до 10. Використовують різні методи. Хтось бере, скажімо, волос, хтось бере тканини. Це не принципово. Тобто геном розкладений, головне, його таки починають порівнювати із тими, хто вже має оцінку. Тобто сьогодні фактично у фермера, якщо брати економічну вагу затрати, там, впливи, то фітнес або здоров'я займає майже половину. Тобто воно ділить між молоком і здоров'ям. Це і вимя, це і соматичні клітини, це і ноги, ну все, те, що включає в себе фітнес. А в самих селекційних програмах 9,5, і зараз вони пробують в експерименті дотягнути до 10,42. В чому була дискусія? Що там австрійські науковці кажуть, що треба збільшувати фітнес і складові фітнесу,
А їхні опоненти кажуть, ви коли відкриєте каталог, бачите, що там вже до 20 чи 30 показників. Фермер вже не розуміє, вообще, що там написано. Тобто фермеру треба приймати рішення, а йому додають ці показники. Він просто не може зорієнтуватися. Тобто не всі підтримують ідею, що сьогодні треба розширювати кількість показників і їх силу впливу. Хоча, на мою думку, те, що стосується нашої з вами теми, нашої породи, я б, скажімо, підняв би там і до 20%. Чому? Тому що це наш топік. Тобто на цьому можна було б показувати ефективність самої породи. Але німці чітко кажуть, ми в страшній конкуренції. Будь ласка. Ми в страшній конкуренції. Галштини дали. Тобто якщо ми сьогодні будемо говорити про фітнес і не будемо думати про молоко, нас просто видавлять із ринку. Тобто ми все одно залишаємося на молоці. Як би ми не говорили. Тобто реальна ситуація в конкуренції, нічого ми не можемо придумати, бо так влаштоване життя. Тепер щодо країн, які також мають породу. Не так багато у Франції, не так багато, але все рівно, навіть порівняно з нами, скажімо, під контролем, у них 18 тисяч. Франція, яка ніколи не відрізнялася, скажімо, там, бурою породою. Да? Далі. Що відбулося у Франції? Десь ситуація в Європі почала змінюватись, може, років 5 назад, коли також вирощування яловичини стало неефективним. Тобто вони через дотації тільки могли підтримувати власне виробництво яловичини. І вирощування власне бичків, те, що сьогодні у нас відбувається, почало скорочуватися. І сексована сперма, хоч вона дорожча десь утричі, приблизно, активно почала використовуватись у Франції, щоб мати яловичку. Далі. Тому ви бачите, яка динаміка по роках, яка динаміка використання сексованої сперми. Я ні в якому випадку не закликаю вас до того, що треба використовувати сексовану сперму, але те, що сьогодні відбувається у ваших реальних підприємствах, якби було нормальне відтворення, треба переходити на сексовану сперму. Якби було нормальне відтворення, треба переходити. Тому що бугаєць сьогодні має, на жаль, від'ємну, бугаєць від горівельні мається на увазі, від'ємну економічну вагу. Далі. Що відбулося в Голландії? Голландці в свій час, як і багато в Європі, попробували використати для зміцнення корів червоних галштинів бури. В принципі, вони були міцніші, вони були краще, довше жили, але зрозуміло, вони втратили швидкість молоковиведення. І вони призупинили. Далі. Але коли вони перейшли на американського швейця, в якого висока швидкість молоковиведення, то на сьогоднішній день вони дуже активно використовують сьогодні американського швейця для зміцнення конституції і поліпшення відсотку жиру і білку в молоці в їхніх стадах. Вони взагалі не бояться, що 2-3-4 корови стоїть, бурих там, чи чорнорябих, чи повністю. Це їхня психологія. Далі. Це от класичний підприємство. Чому я хотів його показати? Тому що виступав цей між іншим, той Антон Вагнер, хто пам'ятає, він приїжджав до нас, Тиличок привозив, знаєте, да, він привозив до Метрі тоді. У нього підприємство, вони молодці. Вони, щоб не впустити, скажімо, ситуацію, він сам собі жінкою доє корів, дочка вирощує молодняк, а зять займається відгодівлею. Причому своїх мало. Ви бачите, який Наді, хоча після ж бачите, що падає Наді чуть-чуть. Далі. Наді високий, але що я говорив, що в них плану немає, складаються такі обставини, значить складаються. Вони не кричать, він би міг не показати, наприклад, останній рік. Просто не показав би, ніхто не запитав. Бо він показує, що менше, не вийшло. А такий рік був, що не заготовили, основний корм мається на увазі. Так от, що трапилося, що вони роблять? Вони сьогодні, розуміючи, що є проблема,
Дивіться, по чому купляють вони два місяці, докупляє ще 60 телят і купляє для того, щоб пул у нього був відгодівельний. По 2 євро. Ну і, в принципі, класична схема. Але специфіка цього господарства, що вони не змішали все, а розвели за напрямами, і кожен отримає свої кошти. Далі. Так, тобто це його мета, ну, якби, ціль, яку він досягає. Тобто до 90 голів він відправляє Міцкабінату. І от як він продає. Ну, знов-таки, ми можемо ідеалізувати ситуацію, що треба 15-18, там, ну, складаються такі обставини. Тому це і кожного з вас, якщо ви проаналізуєте, така буде, ну, той, хто ще займається. Не виходить все зробити в один бік. Ті затягуються і відстають в рості. Це до чого? Що це реальні справедливі дані, а не підігнені. Будь ласка, далі. І от його поле до майбутнього. В принципі, я хотів, щоб ви оце побачили і прочитали. Тобто він все-таки, це ж він каже, це йому ніхто не підказував, це людина, яка займається. Тобто все-таки те, що ми з вами зараз говоримо, да? Це подвійний напрямок з ухилом у молочні, збереження місцевої конституції. Але, а отут головне але, за рахунок чого це всі страждають, що тут. Економіка його – це плинпродаж. Нема плинпродажі, ну, економіка буде дуже, вона буде позитивна, але дуже. І найголовніше в кінці подивитися. Це ті молочні роботи, про які вони сьогодні говорять, каже, крім молочних роботів, вже кормові роботи з'явилися. Вони кажуть, нам залишилося ще до кормової ями, це придумати що-небудь. І все. Тобто у них є молочний робот, є кормовий робот, залишилось тільки цей рух, де, ну, взяти там сило чи що у ями. Тому що людей у них також немає. Не хочуть працювати у сільському господарстві, це важко. Далі. Ну і буквально два слова, давайте поганіть далі. Тобто, що ми сьогодні маємо? Ну, маємо не зовсім приємну картину, але одна із проблем – це все-таки ще й облік, треба відверто сказати, підконтрольність, це все. Ну, я, наприклад, ніколи не знав, що в Рясному є прекрасне поголів'я, закуплене в Михайлівці. Ну, ніколи я не знав. Але я зайшов туди, просто в хлів зайшов. Я кажу, не дуріть тільки мене, пожалуйста, не дуріть. Ми купляли в населенні, щось починають розказувати, колеги. Признавайтесь. У них лейкоз бахнув, вони приїхали до вас, я не знаю, чи не три, чи три скупили, але ось їду я 6 тисяч. Вот таке молоко, щасливі люди, корови, ну я таких не бачу. Це красота, правда, не дуже великі. Десь був на перебої, ну, хоча в цілому там десь 550, може більше. Все інше, на жаль, сліди. Дніпропетровськ ви знаєте, чули, читали. Ну, є проблеми з Дніпропетровськом, висока продуктивність, все окей, але от селекційною роботою він каже, ну де-то потом. Селекційна робота буде на потом. Ну, він хазяй. Далі. Це одне із питань, яке я хотів обговорити. Але представник плем'єднання тут тільки, на жаль, один. І той, хто продає спільну продукцію. Я думаю, ми наступне зібрання свідомо зробимо під егідою Міністерства академії, об'єднаємо. Але це повинні приїхати всі, хто торгує спермопродукцією. Всі, без виключень. Треба просити, не заставити, а просити. Але на Міністерство вже реагує трошки по-другому. Так? Щоб вони виклали свою концепцію, свою філософію. Ніхто їх не збирається не зажимати, не прижимати, не відсікати. Ну яка ж має бути філософія? Ну не може бути такого чуда. Якщо в цьому є філософія, її треба просто розкрити, щоб всі зрозуміли, так? Що треба там півтора десятка ліній, що треба щось, от що треба. Але ж ви бачите, структура, це таке, ну, по суті, дві лінії 50% займає. І якщо брати розвиток, то безумовно треба, щоб оця структура була контрольована. Як мінімум генеалогічна структура. Ми не говоримо, що які це там висока плина, низька плина, це хазяїн хай вибирає, бо це коштує різні гроші. Далі.